Цьогорічна інаугурація Острозької академії є ювілейною, оскільки уже 20-й рік поспіль університет приймає в своїх стінах першокурсників. Посвята студенти проходила за головними академічними традиціями. Саме дійство розпочалося із молебені, потім першокурсникам дарували біблії, а ті, в свою чергу, виголошували традиційну обіцянку бути порядними студентами. На завершення церемонії ректор, викладачі та почесні гості здійснили ходу до храму знань. Своїми враженнями від інаугурації ділиться першокурсниця зі Сходу Дар'я Шашура. Це дуже круто, мені дуже сподобалося. Насправді я вважала, що коли я приїду, скажу, що я з Луганської області, і всі мене тут не приймуть, скажуть, о, з Луганської області. Але я помилилася, мене тут зустріли дуже усміхнені, привітні люди, і посвята ця взагалі це так традиційно, так дихає прямо історією. У 2014 році Острозька академія має рекордну кількість першокурсників. Більше 5000 абітурієнтів подали сюди свої документи, і 500 із них стали студентами академії. Цікавим є те, що багато першокурсників приїхали зі Сходу. Вони пройшли загартування тими подіями, які припали на їхню долю. Це була помаранчева революція, це була революція гідності, і зараз вони гартуються через нашу війну. І тому, коли дивишся в очі цих дітей, це інші очі. Це інші очі, це не є очі байдужої людини, яка меркантильно думає про своє майбутнє, як зробити своє життя більш меркантильнішим. Це очі дітей, які задумуються, де я живу. Також під час цьогорічної інаугурації відбулася презентація картини Юрія Нікітіна «Битва під Оршою», створеної з нагоди 500-ї річниці події. Ще одним елементом інаугурації була посвята в почесні доктора академії, ректора Державного університету імені Шимона Шимоновіца Вальдемара Мартіна. Ця подія зумовлює ще більш тісну співпрацю між Острозькою академією та Польським університетом. На посвяті першокурсників було присутнє багато гостей. Одним із них був випускник Острозької академії, а тепер голова обласної державної адміністрації Рибачок Сергій Леонідович. Ну так прийнято, що на 1 вересня йдеш до рідної школи. От і саме от якраз Острозька академія, це є так би моєю другою школою, вищою школою. Саме стіни Острозької академії мені найбільш приємно було відвідати. Порівнював себе з сьогоднішніми нашими інаугурантами. Хотілося, щоб вони приклали максимум зусиль для того, щоб здобути якісну вищу освіту. Леся Хом'як, Андрій Малюський, новини Острозької академії.